Та тихо, то починається. Що починається? Сьомий поверх. Центру «Акторко» розпочинають нашу сьогоднішню програму, тому що сьогодні Всесвітній день танців. І сьогодні у цій програмі вони ділитимуться своїми перемогами, розповідатимуть більше про себе. А зараз я скажу річ, якої так довго чекала, з величезною радістю, з величезною гордістю я запрошую у цю студію переможця «Голос України» Сергія Лазановського. Три ефіри, привіт, я треба на тебе чекала. Заходити. Вітаю тебе. Дякую. Це неймовірно. Це позбавляє слів. Я реально настільки тобою пишаюся, що аж не маю слів. Як ти? Оговтався вже від перемоги? Я теж не маю
розумієш слів. І я казав, що в мене, напевно, думки десь всі вируть в голові, я навіть речення докупи зв'язати не можу. Але повертаюся до нормального життя. Так. Це вже сталося, шоу закінчилось, продовжуємо далі творчість. Потрібно втриматись на цій хвилі. І, звичайно, що розвиватися. Я хочу перш за все подякувати всім франківцям, нарешті, за 11 років дорослого голосу, за 5 років дитячого голосу країни. Перемогу Франківську. Ми це зробили разом. І справді я дуже дякую всім за підтримку. Дуже дякую всім нашим колегам, які відправляли смски. Це так, кожне смс було ваше важливе. І насправді підтримка на сцені відчувалась. От коли мене вже повернули глядачі на шоу, так. Я відчув крила за спиною. Мені було разом. Я скажу одну таку річ. Коли ти до мене підійшов і сказав: Мар'янка, я в четвер не зможу провести з тобою ефір, тому що я їду в Київ. Чи ти зателефонував? Мені навіть ти зателефонував, але в голосі така була надія. Дія, якісь такі були сподівання, що думаю, у нас є шанси, а у нас, здається, є шанси. Якими питаннями замучили найбільше? Ну, перше питання, яке було після перемоги, це які були твої відчуття? Я насправді в понеділок відповідав на це запитання, але реально не міг усвідомити, які ж були мої відчуття. А потім вже в вівторок до мене дійшли насправді, які були в мене відчуття, коли я стояв на сцені. Насправді все тіло задеревеніло, в мене все отак завмерло, все заціпило, як кажуть, і щелепу, і все. І я стою, і таке враження, що на мене, знаєш, 100 кілограм додаткової ваги наставили, і ти просто стоїш і таки думаєш, так, яке зараз прізвище буде. І коли назвали моє прізвище, таке враження, що з мене цю вагу зняли, метелики в животі, метелики в руках, сльози на очах радості. Я просто не міг повірити, що мрія 11 років може збутися в один момент. Може здійснитися, отак от легко. Ми в цій студії неодноразово говорили з прикарпатськими артистами, співаками, мистецькими людьми, також учасниками, власне, «Голос України», які там пройшли до якогось етапу, або яких не взяли, на сліпих прослуховуваннях нічого не вийшло. І побутує думка, ну, скажімо так, репутація «Голос України» останні роки трошки похитнулася. Говорять, що цей конкурс несправедливий, тому від їхнього імені запитаюся, скільки коштує перемогти в «Голосі країни»? Коштує 4 гривні смс, 3,50 гривні дзвінок, і скільки там суперголос коштує? 28 гривень. 28 гривень я кілька разів відправляла, так, я це знаю. Все, що вартує, і вартує, коштує ще дорога і харчування, яке є, коли немає знімальних днів. Я можу гордо, твердо казати, що мені подарували квартиру. Це правда, вона є в мене. Є ця перемога, і насправді все максимально прозоро. Тобто вони нам говорили про те, що реально кажіть, що кожен голос важливий. І я от насправді спочатку думаю, ну як так, а коли вже сів в Інстаграм дивитися повідомлення, і там реально писали з різних куточків України, і писали, що ми, там не я, там дівчинка одна голосувала, а вся моя родина голосувала за вас. Так. Я думаю, це була моя мрія, прийти на голос, бути почутим, і це для мене була перемога. На сцені оголосили, що відрив був величезним. Mm-hmm. Який це був відрив? Ну, цього я, на жаль, не тобі знаю. Не ми не знаємо таких цифр, але я, якщо відрив був великий, це вже приємно було почути. Квартира, що ще? Виступ на фестивалі Atlas Weekend в другий тиждень липня. Кубок, ну і найцінніше це глядач. Ну, окей, от є це все зараз в тебе, що ти будеш робити? От, я хочу вже розпочати концертну діяльність. 4 травня їдемо в Попельники з концертом, буде гудіти моє село і всі навколишні села. До речі, вибач, що я перебиваю. Була одна умова, якщо ти виступиш з Дорофєєвою на сцені у фіналі, то вона має приїхати в Попельники. Їде на вербну неділю. На вербну неділю так, їду? Так, буде 2 числа в Попельниках. Я знаю дуже багато людей. А вербна неділя вже була в неділю? Кажу вербно. Я живу минулим, люди. На Великдень, Ну, вона не буде виступати, вона приїде додому. Вона ми говорили приїде. Про те, що якщо я переможу в суперфіналі, то вона таки приїде. Ну, ти переміг. Так, вона їде. Ага, вона їде, але виступати не буде, просто я думаю, що це, ти знаєш, насправді 3 тижні насичених вокалу, репетицій, підготовок. Ти справді хочеш трохи відпочити. Я розумію, що тиждень якраз це на відпочинок, а вже в вівторок будемо з вами гудіти. Снятинський район буде гудіти. І в Франківську теж плануємо концерт. Концерти. А якісь, я не знаю, робота з якимось продюсером вже були. У мене ж вони є. Вони в тебе є. У мене ж є Ірина Батюк, Роман Кала. Ти міняти їх не будеш, не збираєшся, так? По-перше, як є така приказка на переправі, коней не міняють. А по-друге, ці люди повірили в мене завдяки їм. Насправді, в мене теж це перемога в руках, бо вони допомагали мені, то це було без мого боку, ну, дуже неправильно зараз іти до якихось продюсерів і казати, ой, дивіться, я вже готовий артист. Ні, має бути від початку і до кінця. Тому я їх дуже сильно люблю і дуже дякую за підтримку. Ти знаєш,
знаєш, вони настільки активно працювали, вони настільки організовували людей, і аж якось приємно було за цим всім спостерігати, і це дійсно для нас величезна радість. Вони на 100-метрівку виходили, діти співали, роздавали листівки. Ну це щось неймовірне. Я реально їм дуже всім вдячний. Тому і ці діти Seventeens їдуть зі мною в концертний тур, і ми будемо всі разом співати. Будете дізнаватися про франківських артистів більше і більше. А в той же час, коли в тебе була така величезна підтримка тут, в тебе тут з'явилися ще й хейтери. А зокрема, десь там заслужені, народні. Так? Я бачив, так, я бачив. Ти бачив, там голос недостатньо сильний, який там занадто тихий. Голосочок. Голосочок, навіть так. Як ти на це все реагуєш? Що ти відповідь скажеш? Я теж відповів. Насправді, вчора я вже дійшов до цього коментаря. Я відповів, дякую за мотивацію. Такі коментарі мотивують. Я розумію, що без цих людей нікуди. Але мене здивував інший факт. Людина, яка в цій же ж професії, яка цим самим займається, яка знає, як це все відбувається, пише такі речі. Оце мене здивувало. Якщо б це написав якийсь юрист, бухгалтер, людина не дотична до творчості, ну це мені зрозуміло. Тут мене здивувало, але зрештою я дуже дякую цьому артистові за його відгук, це його право, це його думка. Я насправді хотів би і побачити його концерт наживо. Ну просто послухати, що зараз відбувається. Ну якщо так відверто говорити про голосочки. І насправді знаєш, що мені ще іноді дивує те, що от, але ж свій. Ну не чужий, ну от свій. Власне. А ти за інших. Хоча українці ми всі рідні, але ну от твій за земляк. За перемогу Прикарпаття, за земляка можна порадіти. Я тому завжди на цю тему кажу, що друзі пізнаються не в біді, а в радості. Це ти правда. Це відчув? Так, відчув це буквально за кілька днів. Друзі пізнаються в радості, дорогі друзі. Будемо ще спілкуватися. До 18-ї години маємо час, але маємо будемо гостей. Будемо танцювати. Бо сьогодні всесвітній день танцю. Маємо гостей, маємо для них завдання, маємо для них запитання і запрошуємо до цієї студії друзів, власне, людей, з якими ми не один рік працювали, працюємо і, я надіюся, будемо працювати. Анна Тарас, керівниця мистецького центру «Акторко». Привіт! Зі святом тебе! Дякую, щоб дуже. Усмішка ніколи не зводила з лиця і були перемоги не менші, ніж так. у Сергія, дякую, у вашому дякую. Центру. Приєднуюся до вітання. Вітаю Сергія з перемогою. Ми всі вболівали. Я знаю, я тримали, всіх писали, знаю. Та, і сьогодні так. У мене також свято, бо я як день народження, міжнародний день танцю. Це для мене дуже таке рідне свято. Бо я обожаю тим, чим я займаюся. Я люблю творити, люблю надихати інших і надихати своїх дівчат, і в мене їх багато, своїх дітей. Запрошуй, знайом, в тебе їх взагалі багато. Скільки їх в тебе? В тебе їх кілька десятків, так? Мене багато, там якось говорили. А тут я бачу чотирьох, але вони настільки, ході дівчата всі вже якщо так, але вони настільки однакові. Сідайте, будь ласка. Каріна, Діана, Свєта, Таня. Ні, давай по порядку. Ім'я, прізвище, знайом гарно нас із дівчатами. Це мої такі, частинка з моїх класних таких пташечок, в мене їх багато. Давай швиденько, мені вже не треба це грати. Це є Світлана Савінська, Свєта, вона не любить Світлана. Це Діана Кривомаз і це Танічка, Танюша Сумко. До речі, Таня з 3 років маленькою прийшла до мене на танці. Вже такі, ну, не всі. Сідай сюди, будеш сьогодні трохи ведуча, а трохи учасниця. Як тобі така роль? Дівчатка, вітаємо вас, скажіть щось. Привіт, ну, веселіше. Ми сьогодні з вами будемо бавитися трохи, тому нам потрібен настрій, нам потрібен драйв і така ініціативність від вас. У нас тут є завдання, у нас тут є запитання, ви по черзі витягуєте, і якщо ви щось не виконуєте або не знаєте відповіді, що буде? Цибульку їсти. Цибульку їсти. Цибульку їсти. А я думаю, що ти ще не виспався нормально. Я не можу відійти. Ти мені коли телефонували, я реально встав з ліжка. Ти ж бачиш, коли в мене був добрий ранок в інстаграмі? В 4-й годині. 16:05. Я в 4-й годині не бачила, я тобі скажу чесно. Я в 12-й бачила, що ти ще не А це я так відкрив одне око, знаєш, так запостив те, що треба було запостити, і далі приліг спати. І те, що ти тоді не спав, напевно. Аня, хто починає? Давайте розпочинати, бо вже пізня година. Давайте по черзі. Давай. Ну, давай по черзі, по черзі. Поїхали. Ви витягуєш щось. Вони і даєш нам, вони почитали. І даєш нам, і ми почитаємо. Завданнячка, сідай, будь ласка, на місце. Завданнячка називається «Одне слово». Я зараз дуже багато всякого читаю, а ти відповідаєш одним словом на те, що я питаюся. Добре? Добре. Як називається найсмачніший у світі фрукт? Швиденько. Солодкий. Десерт. Солодкий. Найсмачніший у світі десерт. Одне слово. Напевно, Павлова.
Не дай мені їсти, а дай. Станцювати. Молодець. Танці – це? Життя. Мене мама не відпустила до? Боксу. Востаннє мене сварили через? Школу. Улюблений предмет в школі? Нема. Я хочу стати. Але востаннє сварили через школу. Я хочу стати? Хореографом. Я не можу бути? Боксером. Боксером. Як називається твоя мрія? Стати хореографом. Скільки коштує щастя? Ніскільки. Фільм, який переглянула недавно? Дневники вампіра. Книжку, яку прочитала? Щоденники вампіра. Підказую. Ну, напевно, Поліана. Улюблений виконавець? Стоїть перед тобою. Але ти. Це найбільш скромний виконавець. Стоїть перед тобою. Улюблений виконавець. Сергій Маліновський. Дякую. Я теж погуглю, поцікавлюсь, хто це. Але насправді, я можна скажу щоденько історію на цю тему? Ти сьогодні звізда, я зрозуміла, дівчата нічого не сміють. У мене є подруга Тетяна Маліновська, яка живе в Снятині, ми коли жартували на ту тему, що коли після 30 ми одружимося, може я візьму прізвище Маліновський. Ти так, знаєш, вдало влучно потрапила. Маліновський теж так нічого. Правда? Правда. Улюблений колір? Білий. Улюблений блогер? Немає. У танцях найважче? Для мене немає чогось найважчого, якщо я хочу цього добитися. Одним словом, у танцях найважче? Нема. Нічого. Нема. Найкращий виступ був у? Завжди. Одяг гарної дівчини має бути? Те, який їй подобається. Улюблений, так? У темряві я боюся? Впасти. Востаннє мені снився? Танці. Ваш улюблений танець? Псіх. Всі. Так. А, всі? Так. Як називається цей ведучий? Закріпимо знання. Закріпимо. Сергій Лозановський. Як називається ця програма? На сьомому поверсі. Від щастя. Програма на задякуємо дуже. Програма називається «Сьомий поверх», і я надіюся, що ми сьогодні будемо на сьомому від щастя. Дякуємо, це такий, як то кажуть, такий впевнений старт. Так, так. Впевнений старт. Наступна учасниця, граємо далі. Зараз будуть такі всякі завданнячки. Дівчата дуже скромно, так тихенько. Боже, знову бліц, ну що ж це таке? Що ж це таке? Ви вирішили... Давай я прочитаю. Давай ти прочитаєш. Ви вирішили... Так, це оце от не читаєш. Але цікавіше, знаєте. Те, що в дошках не читаєш, дозволь, я скажу, що це за бліц. Бліц від вашої викладачки, так? Я побачив просто. Від Анни Тарас. Зараз будемо перевіряти, наскільки ви за руки своєї хореографії знаєте найважливіше. Що таке танець? Це життя. Тут вже треба відповідати не одним словом. Тут вже треба відповідати. Добре, танець – це життя. Гарна відповідь. Колись на театральному факультеті було завжди дія. Для актора важливо було діяти. Що це означає дія? Дія – це вольовий акт людської поведінки, спрямований на досягнення певної мети. Знала це, як починався. Тобто танець – це застосування рухів... Ні, застосування свого тіла для відображення певних рухів під музику. Емоцій. Передання радості, щастя. Як називається взуття балерини? Пуанти. Клас. Як з французької перекладається демі-плює? Це великий і маленький пресіт. Гранд великий. А можна показати тут? Не засинай. Можеш показати. Цікаво просто. Так, що полиція. Раз. І гранд. Коли відзначають Всесвітній день танців? Сьогодні. Яке сьогодні число? До речі, на деякі число. 29 квітня. Скільки точок напрямків у залі? 8. Перша позиція – ніг. Тільки що була. Можна ще раз повторити. Можна ще раз повторити. Перша позиція – ніг. Який танець вважають найгарячішим у світі? Скажи, будь ласка, а скільки там градусів має бути? Я так розумію, що не 180, ні? Точок. Ні, градусів. Перша позиція – ніг. Скільки градусів? Мені цікаво просто. Навіть не градусів. Ну,
Ставиш, ну, думаю, отак от 180. Ну, де 180, так. Ага. Ну, 90 так. Ну, окей. Ну, тоді так. 180. Добре, повторили математику. Окей, йдемо далі. Як називається спідниця балерини? Спідниця балерини. Подивись, дивись, що той чоловік робить в навушниках. Я купила сьогодні, знаєте, що я зробила? Так. Я сьогодні перед програмою мала парачок, пішла в магазин. І побачила пачку маленьку, на 3 рочки, і я купила свої принцеси. Це булька, сонечко моє. Якби ти не намагалася. Ви бачили, як казала дівчата, це класно, коли є дружня атмосфера. Да. Але ж... Але ж, пачка, балетна пачка називається. Коли відзначається Всесвітній день балету? Такого не було. Дивись, сьогодні 29 квітня, а це те саме число, тільки інший місяць. Якщо вгадаєш, то може просто мали це бухисти будеш все одно. В таких кольорах, як на тій картині, що позаду тебе місяць. Осені. 29 вересня. День балету 29 жовтня, день танцю 29 квітня. Чому? Чому? Так. Дівчата, не стидайтеся, це сміливіше. Та це дуже класна відповідь. Вже не знаю. Чесно? Аня, чому? 29 жовтня день балету, 29 квітня день танцю. Знаєш? Ні. І ми не знаємо. Цікавий такий збіг обставин. Ну що, цибулько, я так думаю, що треба з'їсти. Отам лежить малесенький шматочок, береш цибульку і кажеш, ти моя солоденька, і жуєш. Так, хрумає вона, звичайно, своє. Любиш цибулю? Ні, не люблю. Але в цей період, до речі, це важливо. Очищення крові. Ну що, йдемо далі. Як цибулька? Супер. Смачно. Цибулька супер. Ворожили, ворожили і наворожили. Відео запитання. Сідаємо на місце і слухаємо відео запитання. Що там і від кого це питання? Вітаємо з одним чудовим святом. Знаєте, що сьогодні за свято? Не здогадуюсь. Так, сьогодні Міжнародний день танцю. От, і ми щиро вітаємо всіх танцюристів з цим святом. Весь світ, і не тільки світ, і місто Івано-Франківськ, всю Україну, так, так, всіх наших хореографів. І все світ теж. Так. Це чудова професія, бажаємо вам сили, натхнення, здоров'я. І швидкого відновлення. Внучких м'язів. А особливо я хочу привітати найдорожчу в світі мою людину, чудового керівника нашого мистецького центру «Акторко», весь наш викладацький склад хореографічного відділення, особливо мою дружину Анну Тарас. Аня! Аня нам не платив, не платив! Не платив, ні! Знаєш, не можу говорити багато, а знаєте, які існують взагалі бальні танці? Звісно, дивись, бальні є латиноамериканська програма, європейська. Там 5 танців і там 5 танців. А ну давай спасибі танцю. Самба, Ді-Жанейро, пацани, поїхали! Самба, Ді-Жанейро! Та-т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 а
Вийду танців, чекаю відповіді. Дякуємо! Женя Холодняк, Іван Бліндар, Олексій Лейбюк, Павло Кільницький і Остап, якщо не помиляюсь. Ні, це не Андрій був, ні? Я не побачила зліва. Федик, ні? Це новий актор Франківського драмтеатру, Остап, якщо не помиляюся. А зрештою ми прийдемо в театр нарешті на виставу і дізнаємося. Оцей карантин так дістав, що ми вже починаємо забувати акторів. Отож, питання було таке. Я забула до кого. Боже, що ти такі однакові, це просто катастрофа. Які є види танців? Є народні танці, є сучасні танці, балет. Історичні танці. А які танці найбільше подобаються тобі? Контемпорарі, це сучасні. Чому? Не знаю, якось найбільш... Найлегше передати свої емоції в цьому танці. А в яких ти себе пробувала, що дійшла до такого висновку, що це саме улюблене? Я була і в бальні, і народні, і контемпори, і хіп-хоп, і брейк-данс, і... І зараз всі згадаєш, бачиш, наскільки багато танців є. І
і ще якісь я пробувала, але я вже не пам'ятаю. Мрія також стати хореографом? Ні, в мене трошки. А яка? Лікар, хірург. Лікарем? А для чого танці тоді в житті? Ну, не знаю, якось це моє найулюбленіше хобі, яке, напевно, буде протягом всього життя. Не знаю. Щоб якось бути без... здоровим. Лікар да. мав би відповісти, що танець – це для того, щоб бути здоровим. Да, класно. Так, як є танцюючий юрист. Танцюючий юрист, так? Ти юрист, скажу, за освітою, так? Так, і танцюючий юрист. А хто ще не хоче бути хореографом і не хоче своє життя пов'язати з танцями? Дівчата. Всі мовчать, бо я це ставлю. Аня, ми зараз тебе будемо просити вийти, чи що? Вони тебе бояться, ти що з ними робиш? Добренько, дякуємо за відповідь. Наступна учасниця. Я вже хочу якихось веселощі у цій студії, розумієш? Так, давай, зараз будемо шпагати сідати. Зараз не хочу покажуть собі, як люди змінку. Отже, у нас сьогодні вежа. Супер, давай відійдемо так, щоб оператор зміг показати, що тут зараз дівчатка будуть робити. Дівчатка, участь в цьому конкурсі... Ні-ні, не треба було цього робити, поверни його назад, просто відійдемо десь туди. Ходіть сюди. Ви по черзі, ви знаєте. Так. Думаю, що Аня може з ними приєднатися. Аня може з ними приєднатися. По черзі витягуєте? Так. Ну, давайте, хто починає, починає, хто витягнув Таня. Таня. З цього боку, власне, як так, я показала. Бачили, щоб глядачі бачили. Наші глядачі. Давайте, швиденько, поїхали. Okay. Головне не дихати, коли відбувається ця процедура. Не штовхати одна одна, щоб все вийшло. Щоб ніхто не заснув, щоб все розвалилось гарно, швидко і молодець. Тут всі шанси наверх. Відходь набік, не заважайте одного. А ставимо наверх чи ми забираємо? Прошу? Ні-ні-ні, забираємо. Ні-ні, наверх не треба ставити, бо ви її так ніколи не... Не закінчимо. Вона така нелегесенька. Та воно всі шанси має з самого початку. Наступна. Хто розвалить її з цибулькою, ви зрозуміли, так? Наступна цибулька в нас сьогодні підступна. Напевно, буду я їсти, бо я коли граю з моїм малим, я в тебе вірю. А я ж можу зверху, правда? Звичайно. Я знаю. Перебуває трохи грає розумом. Ви маєте вміти точними. Ні, все за так. Так не цікаво. Ви маєте вміти працювати зі своїм тілом, зі своїми рухами. І, до речі, це видно. Так довго вона в нас в студії ще не була ціла. Є. Не паде, що в нас там далі. От хто сьогодні з'їсть цибулю? Хто не їсть цибулю? Нічого собі, дівчата, ви даєте це про вас. Вже як зверху. Зверху не можна, Аня, але ладно. Ти в нас сьогодні... Аня, я дозвоню. День народження, не день танців. Так, не свято. Кого день народження? День танців. Вона казала на початку, Мар'ясику. Та сьогодні день народження. Вона не зрозуміла. Боже, мій, я тебе Коли зайшла Аня в студію, вона каже, в мене сьогодні як день народження, адже день хореографії. А я думаю, може мені почулося оце як. Досить на сьогодні приємних подій. Дівчата, розваліть ту вежу. Ладно, давайте. Прошу. Ні. Ми запрошуємо тебе до цибулі, в день народження переважно. Мені ж сьогодні прийдеться вже чоловіка не цілувати. Ні, ти приходиш додому, годуєш чоловіка цибулю. А то її забрати сюди бік, так? Так, не їсти, ні? Ні, ти погано. Сюди, відсунься трошки далі, бо ми вже так посовували ті крісла. Отже, у нас є ще 5 завдань. Щось дуже мало, я б так сказала, так? Дівчатка, хто наступна? Нарешті дівчата розігрілися, почали усміхатися. Це дуже добре. О, дивіться, у нас знову є відеозапитання. Це вже таке буде більше запитання, скажімо так. Слухаємо уважно. Так, привіт, це знову я, Євгеній Холодняк. І зараз від мене наступне питання для вас. Я знаю, що в танцювальному мистецтві є такі різні цікаві слова, особливо вони йдуть на французькій мові. Там деміпліє і тому подібне, так? Поясніть мені, що це таке і скільки цих є видів, цих слів, і, можливо, ви можете показати, що це означає.
Де ми плієнта вже, ми вже бачили. Ми вже це бачили. А що ще таке є? Є ще посвів, де... А давайте зразу так. Одразу, коли говорите, це показується. Це то, а це посвів, оце. Це такі малесенькі крочки на місці. Далі ще фуете, це в нас ідуть повороти. Угу. Зрозуміло. Є ще багато безліч різних поворотів. Також є ще Гранд Батман. Це в нас іде Батман. Високо. Угу. Є ще у нас... Щось тандю. Є щось таке тандю? Чи мені здається? Так, Батман тандю. Так, є ще ось. Він по підлозі йдеться. Він не піднімається. Що є? Багато. Є ще антурнант. Це у нас іде поворот з стрибочком. Так, є ще ЖТ. Ага, бачили таке, знаємо. І так, знаємо, знаєш, з кадру. Вилетіла. Ну, я думаю, навіть і цього достатньо на початок, бо і ти запам'ятала щось? Я запам'ятала. Я потім передивлюсь, де да? Щоб виконати хоча б один елемент. А, покажи, будь ласка, який елемент. О, давай перевірка, ви називаєте, а я... Ти ж колись вчив Але повернися, дивіться, я щоб нікого не перекрив. Можеш потримати цей, давайте. Цей, як це називається, станочок. Давайте. Позиція, втягни коліна. Тобі скоро це пригодиться. Це яка позиція? П'ята? Це третя. Це третя. Але по мій ножці. Першу. Третя позиція. Рука. Отже, в нас в ефірі знову... Підготовче положення. Так. Знову історичний момент. Переводимо в АНЖ. Переводимо в першу позицію. І переводимо в другу позицію. Так. А з ногами? А з ногами? Поки нічого, так? Переводимо в сторону. Поки ти дуб дерево, поки з рукою. Давай, Бетмантен дю в сторону. І закрив позицію. І приседаєш на амплієр. Раз, два, в джинсах це дуже легко. Чекай, мені завжди казали, якось, знаєш, так таз втягнути. Так, я ходиться туди під себе, спинка рівна. Підтягнув животик. Це, до речі, дуже хороша практика, якщо ти йдеш в лісі і немає що з тим лісі. Так, який ти запам'ятав? Хоч щось запам'ятав? Дивись, насправді в Інституті мистецтв у нас була хореографія, і я проходив курс таких танців, але я не пам'ятаю. Успішно все забув. Бачиш, а дівчата пам'ятають. Все забув. Та коли це було? Вже рахую десь 5 років тому. Ой, Боже, який ти старий. Йдемо далі. Йдемо далі. Сергій Лазановський. Старий. Старий. Скільки тобі років? 26? Буде. Буде? Тату. Малий. Молодий. Бо Сергій Лазановський старший, він, до речі, зараз вдома, і я хочу передати йому вітання, бо він має проблему з ногою, тріщину десь отримав, в гіпсі лежить, але скоро прийде додому і вже побачимось. Сергій тому передаю вітання. Старший, це мій тато. Це твій тато, так, також два це вдома. Сергій Сергійович. Так. Пане Сергію, швидкого вам одужання. Ну що, йдемо далі. У мене сьогодні йдемо далі. Я хочу весь час далі. Найменший. Так, найменший. Найменший у нас яблучко. Найменший у нас яблучко. Ми сьогодні зіграємо в дартс, дівчата. Сергій потримає, значить, Сергій потримає цю. Ні, Сергій відійде. Сергій відійде, щоб вціліти. Цілиш там яблучко. Якщо цілитись в стіну... Поцілиш, ми тебе вітаємо. Не поцілиш, що буде? Цибуля. Все правильно. У нас тут сьогодні... Давайте ми підтримаємо аплодисменти. І. Ой, та так точно не поцілиш. Треба було, дорогі друзі. Та добре, що не в стіну, Мар'яна. Ти знаєш, завжди було цікаво. Це задоволення дороге. Я так сам. У мене могло бути взагалі інша ситуація. Міг би кидати, розумієш? І в вас могло б попасти, розумієш? Я ти мені так подобаєшся між дівчатами. Ти знаєш, вони тобі пасують. Вийди. Ні, я думаю, що мені пасувало стояти тут, я щось не розрахував сьогодні білий светр, і треба виділятися. Так, ти зливаєшся. Добре, можемо помінятись місцями, нема питань. Ну що, о, вже в нас на поготові, вже треба казати і далі. Що робити? Сідай, будь ласочка. Так чи ні, потрібно відповідати на запитання дуже-дуже-дуже швидко.
Готова? Угу. Ламала ногу? Ні. Руку? Ні. Ходила у вісні? Ні. Сварилась з викладачкою? Так. Спізнювалась на заняття? Так. Брехала викладачам? Ні. А подругам? Так. Брала помилково чужі речі? Так. А спеціально? Ні. Їздила в маршрутці з зайцем? Не оплачувала за приїзд. Ой. А, ні. Їжаком. А шпротами всі їздили, так? Було таке, що не їла весь день? Було. Залицялась до однокласника на уроці? Було. О, прекрасно. А на перерві? Ні. Хочеш стати блогером? Було. Було. Була за кордоном. Боженька тебе врятувала. Була за кордоном де? В Хорватії, в Угорщині, в Болгарії. Стрибала з парашутом? Ні. Прогулювала уроки? Так. Сміялась до болю в животі? Так. Плакала від щастя? Так. Робила капості друзям? Так. Не спала всю ніч? Так. Танцювала всю ніч? Так. Читала всю ніч? Ні. Сердилась через дрібниці? Так. Брехала в прямому ефірі? Ні. І тут у мене виникло два запитання. Дякуємо дуже. Через що сварилась з викладачкою? З ким прогулювала уроки? Прогулювала уроки, не знаю, там, або якась контрольна була дуже важка, або ще щось таке. А з викладачкою я мала на увазі не з Анни Ріслеєни, а з школи. Зараз цікаве питання. Прогулювала уроки і не брехала викладачці? Було ні. Це значить брехала. Я казала, що я брехала викладачці? Казала, ні. А, да? Так. Ой. І брехала в ефірі. Ми підкупили двічі. Підловили момент. На гарячому. Дякую. Ой. Це означає, що ми справді уважні ведучі. Там ми уважні ведучі. І це називається акторська майстерність уже, Сергію. Ой. Ти думаєш, така жіноча легкість, знаєш, дрібничка. Ну що ж, цибульку хочеться, ні? Так, хочеться. Ти ще не їла. Ще не їла. Хто я? Наступний конкурс називається «Хто я?». Ми його дуже любимо. І ви, я так розумію, знаєте. Андрій мені допомагає. Андрій допомагає подумкам. Андрій вдома. Сергій мені допомагає. Я тебе ще буду довго називати. Ти знаєш? Давай, добре, я це зроблю. Ну, я подивлюсь на перші. Сергій сьогодні... Сюди, правильно? Так. Сергій сьогодні спить. Я тебе ще дуже довго буду називати. Довбушем, жупником, Ілюком, можу Качинським. Тут тільки ти залишаєшся своїм іменем. А я зрозумію все. Ти сьогодні хочеш договоритися. Ні. Це тільки вона грає. І дівчата бачать, хто вона. Слухай, давай ми зіграємося. Отже, нагадайте мені, будь ласка, як вас звати? Таня. Таня є хтось або щось. Ставить дівчаткам багато запитань, дівчата відповідають так або ні, і Таня має відгадати. Розумієте? А давайте, щоб наші глядачі побачили спочатку на камеру, ми покажемо, зараз... давай. На камеру, так? Хто то можна або на ту. На ту камеру. А ти побачила? Оце Таня. Не махає головою. Оце Таня. Глядачі побачили, так? Гарні став запитання, і тоді в тебе все вийде. Це може бути предмет, це може бути герой, це може бути там якийсь пам'ятник, якесь явище. Тобто, давай питання чітко... кожному питанню почається. Всім разом, так або ні. Давайте, поїхали. Я жива істота? Ні. Я предмет? Ні. Я якийсь герой? Ні. Далі. Я явище? Так. Явище природи? Так. Гроза, грім? Ні. Не бачила. Тихенько будь. Я не бачила. Щось в цьому дусі? Сонце? Ні. Вони закінчилися. Та так близько, які ще є явища? Ти знаєш, що ти явище. Які ще є явища? Ти вже назвала його, зокрема. Тільки... До речі, частину цього явища вже було названо. Гроза. Так.
Можна? Коли гримить грім і блискавка б'є? Коли що робиться? Коли іде? Коза. Іде? Коли іде? Я не знаю. Коли немає блискавки і грому, то що? Дощ! Це бульку, будь ласка. Знаєш, у нас ще так багато цибулі в ефірі. У нас ще так багато цибулі в ефірі. Є у нас ще два конкурси. Я думаю, що ми ще два встигнемо. Залишився один папірець, інший ми дамо додатково. Називається «Встигти за 6 секунд». Але цибульку треба їсти. Знаєте також. Бачите, ви всі настільні ігри знаєте, які ми використовуємо. Потрібно назвати три чогось, що я зачитую. 6 секунд. Будеш вимірювати. Ну що, готова? Як цибулька? Супер. Супер. Давай. Готова? Ні. Рими до слова кіт. Хіт. Ще. Три. Хіт. Дріт. Дріт і дід. Дід. Добре. Музичні інструменти. Три. Завжди три. Швиденько. Музичні інструменти. Гітара, барабан, скрипка. Так. Отак. Інструменти для ремонту. Молоток, шпатель і... Стоп. Далі. Речі, які необхідно, щоб вижити на безлюдному острові. Вода, мотузка, їда. Слово англійський, на англійській мові, англійською мовою. Три слова. Apple. Так. iPhone. Різні напої. Там вже не зацікавило. Латте, капучино, чай. Свята, на які всі чекають? День народження, Різдво, Новий рік. Предмети праці в саду? Лопата, так. От, сапа так. І... От хто до бабусі в село не їздить? І... Граблі. І краще на них не ставати, так? Три мобільні гри. Мобільні гри Brawl Stars. Що це? А я знаю, що це Снеж, знаю, це Змійка, яка лаповзала. Це момент, коли я розумію, скільки мені років. Я знаю, Боунс, це м'ячик, який котиться. Я знаю, я пам'ятаю Маріо, пам'ятаєте? Це просто цей жахливий момент, коли ти усвідомлюєш. Так, ми занурились в дитинство. Добре, три ознаки Нового року. Накритий стіл, ялинка. Мандаринки. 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 Фруктів. Три види фруктів. Ага. Яблуко, апельсин, мандарин. Три види червоного кольору. Ой, три овочі червоного кольору. 50 відтінків сірого. Знаєш, три види червоного кольору. Помідори, так. Перець. Так. І перець чилі. Три зимові місяці. Квітень можна спокійно називати. Легко. Якщо так далі війде, то ще й травень туди увійде скоро. Це я так і з тобою. Грудень чи чекати? Дякуємо. Цибулька, бо там не було 6 секунд десь на якійсь третій карті чи четвертій. Дівчата, є у нас ще час і є у нас ще одна гра. Вона називається «Неймовірно, але факт». Давай, Аня, виріш... О, а давайте у неї зіграє Аня. Давайте у неї зіграє Аня. Перша карточка, на якій вказано, як ти це маєш робити, ти маєш пояснити слова, які в тебе є на другій карточці. Абсолютно всі. Пояснюючи різними словами, не називаючи цю річ. Тобто, якщо в нас є горнятко, я говорю, що це предмет, в який я щоранку наливаю каву, і ви всі кажете «горнятко». Але поки ти це пояснюєш, ти маєш ще й виконувати якусь дію. Яку? Стрибати на одній нозі. Стрибати на одній нозі. Старайся на місці. Стрибай, будь ласка, там на місці, щоб ми тебе не так з кадру не вихопили. І поїхали. Але я не маю говорити, чи маю говорити? Ти маєш говорити. Тобто, в тебе там написано «горнятко». Зрозуміло. Так. Так, дуже люблять ходити туди жінки, які мають надлишок ваги, а деколи і молоді дівчата, так, і люблять займатися таким спортом. Далі, дуже люблять використовувати всі дівчата, малюватися, особисто. Косметика, кістечки. Так, але найбільше люблять у неї. Помада. Літати. Стрибав. І куди ми любимо?
чому туди літати? За кордон на море. Ну так, але чим літати? Літаком. А то літак же веде. Аеропорт. Правильно. Можеш на інше, так. Дякую. А, можна на інше, так. От я тако стрибаю, вам щось говорю, щось показую, розказую. Ну, прощай, я пояснюю. От вам, я вам щось кажу. Пояснюю? Пояснюю. Ще? О! Цікавіше пішло. Так, далі, далі. Це дуже люблять робити в кінці року всі. Коли наступає грудень після 25-24 числа, всі йдуть з роботи, в школі, всюди люблять робити. Відпочивати? Святкові, святкові, всякі класні. Так, відпочивати. Дрону. Що там далі? Що в тебе? Ну, святкові, предноворічні. Свята? Ну, свята, але це слава, збирається разом. Щоб відсвяткувати, що? Ну, відсвяткувати, що? Ти зараз закон. Ну, новий рік, так, новий рік, але там вони ці всякі... Це довго. Ну, прекраса, не знаю. Так, вже почали стрибати. Ну, давай, стрибаю далі. В цьому все складно. Можеш залишити це наостанок. Чекай, ні, ні, це святковий, коли перед Новим роком, настрій, так, але ми з школою, ні, тако, я своїми колегами по роботі йду на новорічний корпоратив. Правильно! Я, вона Яня. Мій чоловік йде на роботу. Так. І там є такий кабінет. Так, привіт. Так, привіт. Чоловік іде на роботу. Аня на фітнес пішла. І там вдруг йому треба зайти один відділ, щоб оформити там... Сказати, що він став заслуженим артистом України. І треба, щоб ви там підняли зарплату, та-та-та, напевно. Це відділ чого? Відділ куди? Фінансовий відділ. Ні-ні-ні, ще-ще, це неправильно. У фільми зміни, що? Ну, наприклад, відділ, відділ. Давай допомагати. Я можу мовити дуже швидко. Відділ. Це перше слово вже сказала, а у фільмі є зміна. Зміна. Ви хочете влаштуватись на роботу. Ви йдете в відділ. Так, куди? Відділ. Секретаря кадрів. Дякуємо. Це на роботі буває зміна кадрів. На роботі буває зміна кадрів. А я б так почитала. Зміна відео. І в ефірі буває зміна кадрів. І зараз у нас відбудеться зміна кадрів. І ти зміні кадрів передаєш ти вітання. І зараз у нас відбудеться зміна кадрів. Оскільки сьогодні Всесвітній день танцю, ми попросимо дівчат нам ще раз станцювати. Дівчатка, ідіть, готуйтеся танцювати, Аня. Так, а може встигнемо, ще... бо Аня казала, що вона може так нам показати, як швидко розімнутись. Так? Ну, я не буду, але Аня, давай. Дівчата можуть показати. Ні, та давай. Не, що дівчата показали нашим глядачам, що як так, можна швидко розімнутися. Добре, давай. Давай, давай, ходи. Так, розминочку. Покажіть, швиденько, як швиденько зробити, отак вдома. Так, до речі, завтра зранку відбудеться потім нашої програми. От я прокинулася і розімнусь з дівчатами. Це треба було на початку програми робити. В інший бік. Далі плечики перейшли. Плечі. Можна по одному. Давай, Даша, продовжуй. А можна такими круговими. Так, далі в нас іде корпус. А в нашому випадку це виглядає, люблю дивитись. Так, тепер в сторони можна. Тепер можна. Такий ранковий дуже елемент програми зараз, так? Я згадала наші ранкові. Тут є проблеми з розминкою, я бачу. Так, тепер можна ноги. Це як після новорічного корпоративу. Що робить з людьми цибуля? Покриляє. Я не їла. Дівчата, вам ще треба танцювати сьогодні. А всі їли, я не їла. Да, ми розмагаємося. Подивимося, як вони станцювали до і після так цибулі. І... Тепер присідання. Бо по другій позиції ми маємо посідати. Друга позиція – це так, як перша, тільки ширше ноги. Друга позиція – так, як перша. Перша, ноги ширше. Що таке чорний? Так, як білий лише в боці. Лише чорний. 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 Чорнуватий.
Так, я хвилююся, щоб ми встигли ще станцювати. Дякуємо, дівчата. Ви розімнулися, танцювати готові. Так, забирайте з собою стільчики. Аня, мистецький центр «Акторко», як поживає? Розкажи нам, будь ласка, поки дівчата вийдуть. Нормально. Виходимо з цього такого застою. Там починаємо ходити нарешті на сцену. Дітки готуються до виступів, до конкурсів. Але ще трошечки, не всі, але дехто боїться масових заходів. Але сподіваюся, що ми будемо далі в зеленій зоні, і цей коронавірус взагалі зникне, і ми будемо виступати, творити. Бо насправді це був такий важкий період для всіх нас, тому що це був таке приземлення. Ти хочеш літати, але ти не можеш, бо того, що це залежить не від тебе, залежить від когось іншого. І дуже багато є таких дітей, які навіть просто чи перестали ходити, чи просто от перегоріли бажанням. Або стали, так як ми на початку, у нас був такий танець, я хотів якраз за нього сказати, залежні, дуже просто, актуальний. Просто. Зараз вся творчість перейшла в соцмережі, перейшла в інтернет, перейшла в телебачення. Тому дуже сильно надіємося, що справді буде зелена зона, як наша студія зелена. І ми зможемо творити вже і відчувати емоції глядачів. А можна, замовити побажання, щоб не було ніяких уже зон? Ніяких. Не було обмежень, кількості там в людях, якщо це було все так вільно. Хоча мені здається, знаєте, навіть по закінченню цього карантину у нас буде звичка ходити в магазини в масках. Це вже, я думаю, що ця звичка залишиться. Не знаю, чи ходити в масках, але тримати дистанцію, думаю, що буде. Хоча, Боже, це ще можна, от власне. Але коли буде новорічний корпоратив? Дівчата виходять. Дівчата вже готові і поки стоять на свої позиції, ще одне. Виходьте, виходьте, не соромтеся. Ходіть, дівчата, ходіть. Одна починає, зрозуміло. Ми ж не знаємо вашого задуму. Два слова буквально, режисер готується вже вмикати музику. Як ви зазвичай відзначаєте цей день, Всесвітній день танцю? До ковіду, до карантину, про сумне не хочу, хай нам сьогодні буде весело. Ми зазвичай, колись день танцю, ми вітаємо всіх своїх дітей, всіх своїх учнів, і ми робимо концерти, відкриті уроки. І просто в кінці заняття, можливо, бути піца. Поїсти собі можна під час такого заняття, ніби пісня. Тобто це завжди свято. Це свято. Таке свято, я сподіваюся, ми допомогли вам подарувати. Сьогодні дуже дякую. Наші глядачі написали, що акторка – то любов. То любов. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Ми прощаємося. І прощаємося знову танцем від мистецького центру «Акторко». Strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yeah,